У Надвірнянському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України відкрили сучасний сервісний центр обслуговування громадян. Робочі місця тут тепер облаштовані за останніми вимогами інформаційного та технологічного забезпечення, стверджують фахівці. А це, в свою чергу, покращить якість обслуговування та зекономить час відвідувачів. У великій просторій залі, облаштованій сучасним обладнанням, інформаційними матеріалами, електронними сервісами, громадянам надаватимуть послуги 8 кваліфікованих працівників, які тепер мають можливість набагато швидше і якісніше консультувати громадян, приймати документи на оформлення пенсії, інформувати про нові правові акти чи норми законодавства. В цьому відділенні ми об'єднали послуги призначення, виплату пенсії, перерахунок і всі інші послуги, які надаються громадянам. Пенсіонерам дуже полегшує життя, тому що вони зайшли в один кабінет і мають всі свої питання вирішують в цьому даному кабінеті. Тепер в одному приміщенні громадяни можуть одночасно вирішити багато питань, які стосуються їхньої пенсії. Це зручно і вигідно, стверджують фахівці. Ми вже створили, так як би сказати, такий сучасний офіс, і думаю, далі наше завдання – це, щоб працівники дійсно так обслуговували громадян, щоб воно відповідало цьому офісу. Новий сервісний центр у Надвірнянському об'єднаному управлінні Пенсійного фонду України – це ще один крок до європейських принципів та методів надання послуг для громадян, стверджують представники місцевої влади Надвірнянщини, які взяли участь в урочистому відкритті сучасного фронт-офісу. Це вже шостий район в області, де працюватиме такий новітній центр обслуговування громадян. Ми переходимо на нові умови обслуговування. Що мається на увазі? Створюються так звані фронт-офіси або офісні центри, як зараз тут вони є, які покликані для того, щоб надавати максимум послуг людям безпосередньо при відвідуванні головного, мається на увазі, офісу. Крім того, ми йдемо далі. Ми зараз дуже багато працюємо з об'єднаними територіальними громадами шляхом виїзного прийому. Люди пенсійного віку потребують особливої уваги, кажуть фахівці. Тому дуже важливий і людський фактор при прийомі кожного громадянина. Уважність до кожного, зокрема, має стати основною вимогою до роботи працівників таких сервісних центрів.